студентський цвіт. Студентський цвіт розквітнути хотів, коли зима мила над головами. Вони йшли у пащі ворогів, в нелегку путь застелену снігами. Не думали про втечі та жахи, були стійки перед початком бою, вглядалися у прояви лихі, холодною та мертвою добою. А банда підступала як мана, як дія невимовної отрути. Двобою покотилася стіна, і застогнали від волання крути. Було кривало аж до гостроти, вогнено, мов у пеклі неминучим. Земля благала: «Боже, захисти цю молодь невідступну та рішучу!» Та бій тривав, січневу заметіль не замовкало кодлем мурав'йове. Усе вогнем кипіло звідусіль, над холодом непрохним зимовим. Не покорившись зломним ворогам, краплини крові молодо упали. Двобій нерівний, не забути нам, де юнаки вітчизну захищали. Аскольдова могила, тиша, сніг, жібрачка пам'ять свічку засвітила. Оскільки їх невинних молодих оті часи безправно загубили.